Дай вам Боже доброго здоров'я. В ефірі програма «Русинська родина», я її ведуча Віра Ковулей. Низьки маємо приємну таку нагоду побувати у гостях у Вероніки Гопко-Переверзєвої. То файна челядина, котра живе у Парижі, або знає і любить наше Закарпаття. Як се маєте, Вероніко? Та файно се маю. Не забули сте отцівську бесіду? Ні, то не можна бути отцівську бесіду. Коли ви дуже довго не буваєте вдома і їдете або летите через перевал, та що чувствуєте? Трепет. Я відчуваю, що це вже моя земля. Вероніка Переверзєва із дуже знаного рода Гопків, котрі здавна були письменними, бо прадід був церковним писарем, а ще її прадід був ізвісним тим, що прославив фамілію Гопків у Америці, куди іммігрував ще у прошлому віці. Він там умер і там захоронений. А його дід Йошко всупереч своїм братам і сестрам вернувся в'єдно із своєю жоною Єдьми на свою сріберну землю в Невицької, і той на зароблені в Америці пенязі купив землю і почав газдувати. Та недовго, бо радянська влада забрала у нього ушиткою нагаздованої і засудила його сина Йошка, відця Вероніки, за антирадянську пропаганду на 8 років. Героїні нашої програми тоді було лим 4 роки, і був напомнить і сльози мамки, і відчай дідика, котрий так і не дочекався повернення сина із заслання. Корні мої дуже хороші і глибокі, тому що із родинної хроніки мого дядька Михайла по лінії батька, якого вбили під час Другої світової війни в 43-му році, забрали їх в цей загін Хорті, і він був пацифіст, і в нього прострілили 9 куль, і він де його тіло, ніхто не знає. Так от, з родинної хроніки він пише, що по лінії нянька, так, тобто його батька, а моїх прадіда, значить, ця родина від Івана Колодія, який приїхав з того боку Карпат. І потім нянько мій, і там особливо його другий брат, який був академіком в Братиславі в університеті Каменського, він казав, що вони прийшли сюди з чумаками. А чому Іван Колодій? Бо варили колоди, або з ячменю робили коломазь і змащували вози. Ну, то ще нас називали по-інакшому і коломазники. А коли ми стали Гопко, то ніхто не знає, але були писарі, були письменні, були танцюристи і, мабуть, танцювали гоп-гоп-гоп, як тут завжди, знаєте, на Закарпатті, все так, ні? Гей, гоп-гоп. Ну і потім додали, кой вийшло Гопко. Я так думаю. Ну так в родинній хроніці написано, і так я також написала в книзі. З якими людьми ви се зустрічали, котрі лишили слід у вашій житті? Ну, перш за все, це мої батьки. Я вам ще не сказала, що по лінії матері Карбонець Анна Іванівна, вони теж з роду дуже древнього, бо угрини, її мама була угринка, то русини справжні, так? Мама, вона була не письменна, але вона була настільки мудрою і настільки людиною, знаєте, інтелектуальною. Не дивлячись на те, що не мало освіти, сирота, що вона нас з самого дитинства вчила. Це Боже Слово, перш за все, колядки, співи. Вона прекрасно співала. Вже десь у 89-му році, в 90-му році чеське телебачення було тут у нас у Невицьку, та записало з її вуст декілька пісень на чеській мові. Так? І її брат Іван Карбованець, Іван Долгош письменник, і Іван Карбованець, він воював і в Січовиках був, і у Свободи воював. І то була родина і та, і з одного боку, і з другого боку письменні. Вони нам заложили цей фундамент. У всякому випадку мені заложили. Я найменша, у нас 4 дітей. Найстарша Ольга, вона живе в Хусті, вона бухгалтер. Потім брат Іван, він у радіовузлі в Ужгороді працював. Марія, вона в СКБ працювала. От, і всі ми, як то кажуть, взяли від матері. Але поступово, звичайно, я пішла в Ужгороду школу, першу школу з 7 класу, і там був надзвичайна людина Ріхард Раймондович Штайн-Куглер. Він вів хор. І ця людина зародила дійсно вже любов до музики, можу повісти остаточно. І по мовах була така Браунштейн,
а потім була Ольга Павлівна Строга. І то були такі вчительки, або Іван Юрійович Черничко, його жінка Варвара Іванівна, Іляшка, тоді Галина Михайлівна, директорка. Вони всі формували дітей, ви розумієте, вони надавали нам таку духовність, що діти рвалися, щоб танцювати, щоб читати вірші, щоб дійсно приймати участь. Тобто це було перші такі от кроки. Ну а потім, завдяки цьому Ріхарду Романовичу Штайкунглеру, я брала перші місця в Закарпатті по співу. Значить, під дубиною, під зеленою. Це така була народна пісня. Візитна карточка? Візитна карточка. Що Кричко дав мені перше місце, Михайло Михайлович, і моя мама, коли вперше почула, що я завоювала це місце, то для неї була велика честь. Він не запрошував вас до себе? Та він не запрошував, бо я ще мусила поступити в музучилище перед цим. От. А ще був у мене двоюрідний брат Іван Юрійович Попович, цей балетмейстер Закарпатського хору. Це не той постановник закарпатських пісень? Той, до Клари Балух. Він працював саме під час, коли керував Михайло Михайлович Кричко. Так от Михайло Михайлович сказав, мені йди дитину у музучилище на вокальний відділ, а потім будемо бачити, що з того вийде. Ну, я поступила до Оксани Олексіївни Левицької, трошки в Задору займалася, в Андрія Задора, а потім у неї, але я вела ще огляд художньої самодіяльності всієї області. Приїхали з Києва, з інституту імені Карпенка Кару, з Міністерства культури і запропонували мені, чи не хочете, дівчинка, поступити в театральний інститут. А чому не хочу? Хочу! Так вийшло, що я поступила, я вчилася, але з 3-го курсу мене забрали в Київський театральний інститут. І я попала спочатку до такого Михайла Михайловича Карасьова, а потім, на щастя, на моє велике щастя, я перейшла на курс до Михайла Верхацького. Це був секретар Леся Курбаса. Це найкращий режисер радянської доби, скажімо, який загинув у ГУЛАЗі разом з Миколою Кулішем. І я в нього вчилася. Вероніка Переверзєва-Гопко професійну життя актрису почала в Одеському музично-драматичному театрі. Пізніше актрису театру кіноактора Національної кіностудії імені Олександра Довженка. В'єдно зі своїм чоловіком Анатолієм Переверзєвим давала концерти з поетичними музичними творами по вшитки в Україні. Вероніка Переверзєва-Гопко много робила із дітьми, преподавачи художественне слово та акторську майстерність у будинку дитячої творчості та першому українському коледжі. Одна зніметься в кіно і грає на сцені. Мало пізніше Вероніка Переверзєва-Гопко стажується в Паризькому театрі Дю Солей, стає стипендіатом уряду Франції і в той же час студентка славнозвісної Сорбони. Мечтає в Україні создати свою акторську школу. І з кіностудії Довженка в 91-му році ми поїхали в Францію. Там ми побачили спектакль в театрі «Сонце». Уявляєте собі, який то театр. Там познайомилися із режисеркою Ар'яном Мнушкіною. І вона нам запропонувала, аби ми там лишили на так званий стаж, тобто майстер-клас. Ми лишили, мені дали стипендію, французький уряд, і я там 3 роки була під час різних постановок, Тартюф, Мольєра, потім «Прокляте місто» Еленсіксу і так далі. І далі мені запропонувала Сорбона, чи не хочете ви написати щось про український театр. І я почала з Курбаса, з Леся Курбаса. Я захистилася, маючи 2 дипломи, захистилася. І таким чином так і залишились місця. Зустались місця, як кажуть по-нашому там. Лесь Курбас – то є величина, то є ціла планета у режисурі, у театральному іскусстві. Що ви про себе відкрили? Що я про себе відкрила? Що то, що Курбас робив на початку ХХ століття, так, це метафоричний поетичний театр, то у Парижі, у Франції, якраз у тому театрі, де ми стажували, у Мнушкіної, то почали робити тільки в 60-ті роки. Тобто він знав 9 мов. Він був, що вам казати, коли Кайзер, драматург німецький, коли взяв на постановку Курбас його п'єсу «Газ», яка актуальна й донині.
От. Та він приїхав у 20-22 році на постановку, подивився та сказав, це найкращий режисер Європи. Так ніхто не поставив, як він. Я для себе відкрила, що перш за все в театрі, то я актор. На ньому все тримається. А далі вже зв'язок між драматургом і глядачем, режисер, який організатор, як то кажуть, так, цього процесу. Але найголовніше – то актор. Душа його. Душа актора, так, але він не може бути спонтанним. Він мусить мати якусь техніку, він мусить дійсно мати світогляд, дуже широкий світогляд у широких сферах, які хочете. І в мистецтві музики, і образотворчому мистецтві, і в повсякденному житті, в соціальному житті, і політичному житті, бо в нього був другий період політичний театр Березіль. Молодий театр то був становлення, а потім у Харкові за Березіль то вже був театр дійсно політичний, за що він постраждав. Ви, навірно, спілкувалися із тими людьми, котрі знали його особисто, його характер. Ну, я тільки знала одного мого професора Верхацького, який був у нього секретарем. Так? І що? І от він мені сказав, я тоді вчилася в нього як артистка, як актриса, і він мені каже, Вероніка, а мій батько був репресований. Він, як узнав, що мій нянько був репресований, що я з Західної України, він мені дуже довіряв і каже, Вероніко, я маю іще такі архіви, котрі не здав у архів національний, бо там є такі речі, про які я би не хотів вже, бо тепер у наш час іще про нього говорили. Не був час. Так, то ще не був час, він був заборонений. Тобто, між іншим, на першому курсі я і Шкуркіна така була, Людмила, нині покійна, інші. Ми перші запросили з театру Франка тих, що знали, тобто Наталя Ужвій, яка потім виявилася, що вона одна з тих, які його заклали. Ніби. От. Але ми перші відкрили Курбаса, то був 67-й рік. Розумієте? І тоді вперше Неля Корнієнко і Лесь Танюк у Москві Неля Корнієнко захистилася в 70-якомусь там році по Курбасу, вже дозволили, але і в Москві, не в Києві. Розумієте? От. І цих людей я вже не знала. От то, що Ужвій розказувала, то вона розказувала тільки про якісь студійні його роботи, але ніч не розказувала про його особисте життя і взагалі про їх відносини між акторами. Говорила, що він був надзвичайний талант, але треба признати, що бо в нього був нереалістичний підхід до мистецтва, а у Гната Юри був реалістичний, то зато він і постраждав. Ви розумієте? Але мені було дуже цікаво, що у Парижі, у Сорбоні, вперше є такий Баню, Жорж Баню, румин, який мені повів, Вероніко, ти не можеш щось таке написати про український театр, романтичну драму, щось таке на семінарі. Я підготувала семінар по Лесі Українки на 10 чи 15 сторінок, і потім каже, ви знаєте, є Лесь Курбас. Каже, щось нам, якісь матеріали дай. І я написала. І це мені дало змогу потім продовжити вже далі на магістра і потім далі вже саме цю тему Леся Курбаса. Та тоді казали там, що от бачите, ми нічогісінько не знаємо про український театр. Про Мейерхольда знаємо, а сам Мейерхольд у 27-му році у Москві під час постановки «Ревізора» сказав, вімкніть світло, в залі сидить найкращий режисер Радянського Союзу Лесь Курбас. Він визнав його кращим за себе. Так, біомеханіка Мейерхольда – то нічого порівняно з Курбасом. Вероніка Переверзєва-Гопко, член спілки театральних діячів України. В'єдно з чоловіком Анатолієм виступають із поетичними композиціями із творів Шевченка, Блока, Єсеніна та других ізвісних поетів. Великий успіх мали в Парижі наші русинські співанки. Думаєте, чому такі творчі особистості не знайшли свого визнання в Україні? Тому що Україна ніколи не була державою самостійною. То на генетичному рівні?
Ні, це не на генетичному рівні. Тому що, бачите, і покоління Курбаса, і потім шістидесятники, загублене покоління, як ми його називаємо, вони всі тримали той бунт у собі проти репресивної методики Радянського Союзу, проти цих КГБістів і так далі, більшовиків. Але не маючи змоги, бачите, скільки б не старалися, Іван Миколайчук, який хотів знімати і знімав деякі фільми поетичного кіно, Параджанов, Юрій Ільєнко, це всі наші колеги, як то кажуть, вони всі хотіли, але це був дуже короткий період, 60-ті роки. Ми прийшли вже, я прийшла в 72-му році, все закрилося. Ще шелест був, коли я прийшла. А після того все закрилося, ми вже не знімалися. Вже знімалися тільки прибалтійські такі. То не генетичний рівень. На генетичному рівні ми надзвичайно вільні люди. Це системи, які подавлювали. Але у нас давно не було держави від Київської Ніколи Русі, не правда? було. Ну так, з часів Київської Русі, правильно. Були 2 роки всього, 18-20 рік, і мій тато казав, мій нянько казав, що от тоді треба й було українську державу створювати. Чого ми тоді не втримали її, розумієте? Оце головне було питання, що народ був настільки пригнічений, ну а у нас у Закарпатті то влади міняли 5 різних країн, які претендували на те, щоб ту, як то кажуть, владарювати. А наш народ що? Наш народ іще тоді не був такий грамотний. Церква тримала все, слава Богу, але потім, коли греко-католицьку церкву закрили, та що, та люди вже се бояли, ні? От мій нянько і 5 наших невічат сиділи. Росу Леміл, який відсидів 12,5 років найдовше. І Михайло Данко, Анна Данко, вони всі мої далекі родичі. Так? Михайло Карбованець, Угрин. То всі хлопці, які у нас же в 38-му році ту несли прапор і Божу матір, прекрасний вишитий Василіянками, сестрами із Пряшова портрет, який до цих пір не можемо знайти, де його діли, хто його де дів, ніхто не знає. От. Так що то все, звичайно, то знаєте, то такі були часи важкі, страшні. Чоловік Анатолій усяко піддержує Вероніку і пише кіносценарій «Подумай, голубко моя», написаний ним із споминів Вероніки та її мамки про судьби наших русинських людей. Подумай, голубко моя, він мамі склав, подумай, голубко моя, як нас доля розвела, ти тепер на волі, а я у неволі, в далекій чужій стороні. А мама йому відповіла, ніби подумай же, голубе мій, в далекій чужій стороні, скільки будем жити, будемся любити на нашій карпатській землі. Скільки будем жити, будемся любити на нашій карпатській землі. Тато склав і Добушові, тато був у просвіті, учасник просвіти, зато його і посадили, зато його і заложили. А тепер знову се повторяє. Ми весь час стоїмо на дні ті самі граблі, по спіралі. Так. Але, знаєте, Париж, який завжди був прихильний до Росії, бо з 18 століття вони все були, як то кажуть, між собою. Вся аристократія говорила по-французьки, ніхто не знав своєї руської мови, так? То швидко звідси пішло, а вони собі тепер все приписують. От. Але французи все вважали, що то росіяни, руські, і нашу Анну Ярославну. Тільки в 90-го, коли там Ющенко прийшов до влади в 94-му році, коли написали в Сан-Лісі на пам'ятнику Анни Ярославні, дочці Ярослава Мудрого, що це Анна до Києв, Анна Київська. Так? І до сих пір там іде війна. Ні? Весь час одні собі тягнуть, що то наша, другі собі, що то наша. Французи визнали, що то наша. Кожен рік українська. Тепер було 1000-ліття, буквально на днях там відмічали. Там відкритий ліцей, там громада наша невеличка, але дуже гарний єпископ Гудзяк, Борис Гудзяк. Вони відкупили таку маленьку часовню Бориса і Гліба, створили товариство Бориса і Гліба, і це відмічають. І французи тепер всі
які там навколишні ці всі біля Сан-Лісу, Парижі, так вони всі вважають, що дійсно це українська королева Франції, яка вийшла замуж за Генріха І, який не вмів писати. Він тільки палець так ставив. Заставили їх умиватися. Умиватися. Та Анна Ярославна писала батькові, куди ти мене відправив, та товар вирижують. Не знають ні мови, ні не вмиваються. Вона повезла хутра, вона повезла золото. Чого її взяли? І Євангеліє. Та, у Реймсі Євангеліє. Причому ви уявляєте собі, що на ті часи, вона порівняно 1150 рік, так, у ті часи Папа Римський, так, вважалася католицька країна, вона мусила прийняти католицизм. Вона сказала, добре, я прийму, але на нашому слав'янському Євангелію. І він їй дозволив. І всі послідуючі французькі королі, вони присягали на тому Євангелію. Бачите, що це робить? Тобто, яка в нас була історія? Так, так. Які були освічені люди? Які були освічені. Та вона знала теж десь 7 чи 9 мов. Можете собі уявити? Вільно розмовляла. Вільно розмовляла. Та такої не було. Її син Філіп, це перший король після Генріха, вже з їх покоління, так він садовив її на консультативній такій нараді, особливе крісло, маму свою, перш за все. І вона всюди підписувалася «Рен до Київ», королева з Києва. Вероніко, як думаєте, що необхідно для того, аби все-таки не стратити то почуття любові? Бо Господь нам заповідав саму важливу заповідь – любити одне одного. Злого, як моя мама казала, злого про злото, доброго про доброту. А як уберегти свою душу? Як не стратити то чувство любві? Як? Абсолютно кожен день боротися з самим собою, своїм его. От коли ти будеш боротися з своїм его, і дійсно молитва «Отче наш» чи інша молитва любої релігії, любої філософії говорить про те, що ти прийшов на цей світ для того, щоб боротися з самим собою. І якщо ти віддаш частинку другому, подаруєш. Навіть, знаєте, є у мистецтві японському дуже гарна така традиція, що треба навесні дарувати ще не розпущену квіточку сакури чи яблуні. Оце не розпущено, що тільки брунька. От дарувати іншому. А вона розпуститься в руках другого. Ні, то не просто слова. Це не просто слова. Це якщо плекати оцю дійсну думку і кожен раз собі то говорити, а що я годен сьогодні зробити для тебе? Не для себе, а для тебе. То так легко говорити, любити. Не так то просто. Як думаєте, що ми втратили від того, що ми перестали молитися? І яку роль грала молитва для кожної людини? Яку роль? Роль моралі, стримування. Молитися треба не по-фарисейськи, а тихо, мовчки. Не мусить йти до церкви, падати на коліна. Не мусить там весь час ходити та багато свічок палити, бо я багатий. Не мусить сповідатися, аби сповідатися. А не видиться вам, що наші предки були настільки мудрими, що вони починали день з молитви, тим самим програмували на успіх день і засинали? Ви праві, Віра, а як же? А як же? Та вставали ми, молились ми на колінцях. Бабка різала хліба, бабка Марія Богданова, різала нам хліба, що пекла 7 хлібу на тиждень, так? На кожен день. Та лише після того макались ми в молоко, а потім після того вона казала, а тепер треба заробити той хліб насущний. Та йдіть, одної ружжі збирати, другої підмітати двор, третьої горці мити і так далі, і тому подібне. Розумієте? А ввечері приходили ми, та вона се просила, ну щось ти зробили доброго, щось ти зробили злого. Розумієте? Господь дає нам вибір.
Або ти йдеш направо, Так. або ти йдеш Так. наліво. Ви вільні, я вас створив вільними. І коли він спустив Адама і Єву на землю, та що їм дав? Та дав їм трошки меду, дав їм трошки пшениці і солі, абися народжували там покоління, абися мед, щоб були такі солодкі, як мед, і добрі, як мед люди, так? Солі, щось, щоб посолити, відчути, що то таке, гурькота і суль, так? І пшеницю, абися плодили, як пшениця. Ну, і що? І всі одинакові вийшли? Ні. Кажуть, одні від жінки, що народжена зверху, а другі, що народжена знизу. Так написано в Євангелії, ні? Отак і тут. Одні в одну хвилину можуть народити, що йдуть за Богом, а інші вперті. Людство спасе любов, а требася его своє побороти. Коли перестануть думати, що то за людина, що я з тебе возьму, чи ти щось мені даш, чи ти користь якусь буду мати, а ти віддавай потрошечку, кожен день, і то буде твоя доброта, то буде твоя любов. Зараз Вероніка Переверзєва-Гопко займається пропагандою українського іскусства у Франції. Вона мечтає, аби закарпатське іскусство у Парижі і у Франції мало постійну експозицію, бо у нас тут на нашій землі много талантливих людей, про котрих має знати ушиткий світ.